Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. 8 років минуло з моменту трагедії, і нарешті окружний суд Гааги оголосив вирок у справі щодо збитого Боїнга 777 над Донецьком. Тоді, я нагадаю, загинуло 298 людей. Насамперед, що важливо, суд підтвердив українську версію, що ракету з БУК М1 було випущено із території, яка вже на той час контролювалась терористами із ДНР. По-друге, до довічного ув'язнення засудили Ігоря Стрілкова-Гіркіна. На момент злочину терорист був так званим, так, міністром терористичної ДНР. Окрім нього, до довічного засудили і Сергія Хмурого-Дубинського. Він був полковником головного розвідувального управління Російської Федерації і на момент, знову ж таки, злочину був головним розвідником, так, терористичного формування ДНР. І Гіркін, і Дубинський, у обидвох них російські паспорти, а от людина з українським паспортом, яка була бойовиком ДНР, Леонід Харченко, також отримав довічне ув'язнення. Натомість окружний суд Гааги виправдав ще одного підсудного, росіянина Олега Пулатова. Усі підсудні, тобто Гіркін, Харченко і Дубинський, повинні виплатити близьким жертв авіакатастрофи 16 мільйонів доларів. Звісно, що засудили цих покидьків заочно, адже усі підсудні перебувають на території Росії. От, наприклад, згадаємо того ж самого Стрілкова-Гіркіна. Він повідомив, що начебто йде добровольцем воювати проти України. Потім публікувалась фотографія його, що він нібито біля фронту десь майже воює, хоча Христо Грозів з Белінкет потім повідомив, що насправді то Гіркін на території Російської Федерації, де він займається вербуванням та навчанням бойовиків, які йдуть як гарматне м'ясо в Україну. Нагадаємо, що трапилося 17 липня 2014 року неподалік Донецька збили Боїнг 777. Він виконував рейс з Амстердама до Куала-Лумпур. Це є Малайзія. На його борту було 298 людей. Усі загинули. Переважно жертви – це громадяни Нідерландів. І ця авіакатастрофа входить в десятку так найбільших авіакатастроф за всю історію. Терористи завдали удару з БУКу з Первомайського, це є Донецька область, яку, як я вже казав, контролювали терористи. Спершу вони на радощах повідомили, що збили сушку, тобто винищувач українських військових. Говорять, що це Боїнг рухнув под Донецьком, где-то кілометрів 80 від Донецька, правда? Бой йде, в смысле? Боїнг, самоліт упав. А, так наші збили на Саурмагілі, там от возле Маринівки. Наші збили сушку. А Боїнг, говорять, рухнув какой-то там. А зрозумівши, що сталося, терористи намагались приховати злочин, зокрема у розмові з Гіркіним. Той самий Дубінський так розповідає, що давай ми закинемо версію про те, що ми з БУКу влучили в сушку український літак, який перед тим збив нібито Боїнг. Сушка вальнула Боїнг, а сушку вже наші БУКом з**ли. Хороші новості? Ну, не знаю, я чого-то, чесно говоря, не очень в це вірю, но... Так все одно на нас свалять, що ми завалили, понимаєш? Ну, понятно. Власне кажучи, після авіакатастрофи терористи намагались приховати свої злочини, зокрема БУК відтранспортувати на територію Росії, приховати його. На місце аварії взагалі нікого не пускали впродовж 2 днів, а Нідерланди та Австралія до доказів добрались лише за 2 тижні після авіакатастрофи. Офіційно Росія після публікації всіх доказів не визнає причетність до збиття Боїнга, натомість на рішення Гаазького окружного суду вже відреагував Володимир Зеленський,
Цитуємо, важливе рішення суду в Гаазі, перші вироки винним у збитті MH17, але необхідно, щоб на лаві підсудних опинилися і замовники, бо відчуття безкарності веде до нових злочинів. І з цим неможливо не погодитись, адже Бук, з якого збили Боїнг, потрапив на окуповану частину України, власне, з Росії. Там він був на озброєнні 53-ї зенітно-ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації і базується вона в Курській області. І дійсно, дуже наївно думати, що Бук пригнали в Україну без дозволу міністра оборони Шойгу і тим паче президента Росії Володимира Путіна.